Доброго дня. По-перше, взагалі це свято ми проводимо вже втретє. Це свято має за собою відродження взагалі такого розуміння, як кохання, етника, і що саме за собою є слово «сім'я». Це саме найголовніше в нашому святі. Це свято ми в цьому році ми його більш розширили. Ми в нього додали таке поняття, як ковання величезного серця завдяки нашому одному з найкращих талісманів. І додали до згуртування людей такий конкурс, як риболовля. Тобто люди, які хочуть або займаються риболовлею, так як це все свято буде проходити на річці Саксагань, ми даємо можливість як сприяти в цьому конкурсі, бути учасниками цього конкурсу, ну і приймати, звісно, участь та отримувати різні призи. Саме місце, де будемо проводити це свято, воно дуже мальовниче. Там розливається річка сама Саксагань, воно... Взагалі там таке місце, там річка, поля і степ. Більше нічого немає. Ну, це дуже гарно, насправді. Тобто, якщо вибирати з усіх місць, то там воно є одним з найкращих. Сімей стає все більше. Молодих пар, яких ми навіть в минулому році заковували молоду пару, подружжя. Вони вже будуть приходити своїми дітками. І я вважаю, що це саме найголовніше. Все, що стосується... Запалення вогнища в нас буде неймовірне дійство. Нам з цим дійством допоможе музей Гончара з міста Київ та Сашко Лірник. От, там буде розпалення, там буде всі повністю від А до Я дотримані етніки і взагалі того, що було в минулому, як це дівчата робили, як вони запускали свої віночки, хлопці це все ловили, і потім вже вони ставали родиною. А в нас буде виступати Вівьєн Морт, в нас буде джаз-м'яс виступати, в нас буде виступати дримба та дзига, в нас буде виступати Без обмежень, і, звичайно, не без цього в нас будуть виступати колективи, які є в П'ятихатському районі. Тобто всі, хто бажаючий, ми їх вносимо в реєстр і виділяємо їм часи. Також в нас прийме участь Запорізька філармонія імені Глінки. Їх там буде 40 чоловік, і це буде дуже-дуже, я вважаю, що це буде вау. Чесно, я вже очікую цього всього. Так. Круто. А ще саме головне, про що, всі знають, але всі трішки не наголошують. 8 числа в нас, 8 липня, це День родини. Ми все будемо приурочувати до Дня родини. У нас буде конкурс маленьких долоньок, тобто дитячих. А 9 числа – це Український день риболовлі. По тому, я думаю, що в нас дуже круто все вийде, дуже файно. Трансфер дійсно буде. Ви можете придбати квитки в касах автовокзалу, це перше. Друге, ви можете зателефонувати на наші всі гарячі лінії, тобто які вказані в нас в афішах. Уже і вони є на Фейсбуці, тобто ви можете... Це все відкрите. Потім, я думаю, що також ми тут залишимо свої контактні номери телефонів. З приводу, що буде платне, що буде неплатне. Якщо це мається на увазі, що дитяча розважальна зона, то так, звичайно, люди там, ви ж розумієте, це ж ми на цьому гроші не заробляємо. Це перше. Друге, ви можете спокійно підійти до будь-якого відділення фудкортів, пригоститись, це також буде коштовно. А вільним людям вільний вхід, все інше не за гроші.